Неспокійно на Запоріжжі було і сьогодні. Цілий день у місті та області лунає повітряна тривога. Про оперативну ситуацію в регіоні поспілкуємося далі з Юрієм Малашком, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора вам. Доброго. Пане Юрію, ну от, власне, ми побачили, що розбір завалів цієї багатоповерхівки, в яку влучила ракета, вже завершений. Ви безпосередньо теж були на місці цього влучання. Розкажіть, будь ласка, детальніше, скільки людей зараз вважаються постраждалими, що буде далі з тими людьми, які змушені були виїхати зі своїх квартир? На жаль, це трагічне наш день. Чому? Тому що у нас 5 людей загинуло, 5 зараз знаходяться у лікарнях. Їм надана всіляка допомога. Більш того, вони не в критичному стані, це саме найголовніше. Що говорити за сам будинок, то дійсно ми вже завали розібрали. Станом на зараз спеціалістами обстежується стан саме будинку на те, що з ним далі робити. Або це під'їзд розбирати, або що з ним далі робити, невідомо поки. Інші під'їзди працюють комунальники на те, щоб його законсервувати. А там, де є можливість, разом з міжнародниками працюємо, щоб поставити вікна і щоб люди дати газ, тепло, і люди могли спокійно жити. От в сюжеті сказали, що всі попереїжджали до своїх рідних. А яка ще допомога надана людям або буде надаватися? Ну, крім рідних, кожній сім'ї буде надаватися грошова допомога до моменту, коли буде відновлений будинок. Тобто це будуть кошти, за які вони можуть винайти житло. Якщо не зможуть винайти, у нас є місця, шелтери, в тому числі, де можуть проживати ці люди. Ну, на загал зараз поки сім'ї роз'їхались по своїм родичам чи в інші міста. Розкажіть нам, будь ласка, яка загальна зараз оперативна ситуація в регіоні? Ну, в регіоні досить гучно, близько 123 разів ворог завдав удари, здебільшого це були артилерійські удари, але ж по безпосередньої лінії зіткнення 92 повідомлення про зруйноване приватне житло, цивільне, повторюю, цивільне приватне житло і будівлі. Зараз ворог також застосовує як і каби, так і шахеди, тобто безпілотні літальні апарати. Пане Юрію, а от враховуючи постійні обстріли, як готується регіон до зими? Ми готові на 100% до опалювального сезону. Ми робимо все, щоб зробити цю зиму більш-менш спокійною, скажімо так, але знову ж розуміємо, що ворог буде завдавати удари по критичній інфраструктурі. Робимо так, щоб і захистити критичну інфраструктуру, і розробляємо плани, якомога швидше реагувати на такі різні загрози. А щодо тих, хто опалюється не газом, а, наприклад, дровами або вугіллям, їм буде допомога? А вже ж, особливо тим, які малозабезпечені, маломобільні групи. Чому? Тому що саме, до речі, це на лінії фронту, в населених пунктах, вони більш і потребують. Ми вже з міжнародними організаціями працюємо і розвозимо вже дрова таким групам населення. А розкажіть, як триває відновлення регіону? Тому що війна війною, обстріли йдуть, але регіон відновлюється. Ми це все прекрасно знаємо. Як він відновлюється? Якщо говорити, наприклад, про місто Запоріжжя, то вже 4 будинки, які були зазнали в минулому році руйнувань, вже вигнали стіни, ставлять деяких навіть вікна і роблять внутрішні роботи. 7 будинків вже розпочаті торги і в ближчий час розпочнуться також роботи. Тобто ми війна війною, ви правильно сказали, а ми рухаємося і відновлюємо житло. Відновлюєте власними силами, чи все-таки долучаються міжнародні донори? Як і власними силами, так і за допомогою нашого Кабінету міністрів України. Він якраз виділяв гроші на відновлення. А скажіть нам, будь ласка, чи є в області населені пункти, в яких проводиться обов'язкова евакуація населення з дітьми?
Ми в двох районах і населених деяких пунктах, шести населених пунктів, завершили всю евакуацію родин з дітьми. Наразі зараз в тих, там, де йдуть гарячі запеклі бойові дії, сімей з дітьми немає. Але знаємо, розуміємо, що можуть повернутися. Разом з поліцією відпрацьовуємо ті можливі адреси, де можуть з'явитися такі родини. Але ж і працюємо над тим, не тільки родини з дітьми, і маломобільні групи, на те, щоб максимально виїжджали з лінії фронту. Пане Юрію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.